Привітання з нашого концлагеря. Шмат разів я був на акціях і на одній з перших акцій я тримав плакат «Хочемо жити по законам, а не по указам». Ми бачимо, що шмат років підряд у нас виходять декрети антинародні, різні підзакони. І один із них – третій декрет, за який люди вийшли на площу в своїх городах і виказували протести. Звісно, я за те, щоб до цього не мала ніякого стосунку наша опозиція, опозиційні партії. Воно касається профсоюзів. І ми бачили, що партійці піарились під цей третій декрет, нечто робили. Наш профсоюз радиоэлектронной промисловости РЭП тоже Барановичу собрал 700 подписей, но про это мы не пиарились, ничего не казали. А по всей Украине больше 50 тысяч подписей собрали. Был у нас закон принятый, как бы наши черночники, вшивые блохи купили лицензию. Эта лицензия коштовала где-то $100. Для чого чолночнику, який подає тряпки, ліцензія? Ліцензія видається тоді, коли чоловік подає пиво або горілку. Но наші підприємники по всій країні купили цю ліцензію, як тільки влада їх не чапала. Проходить час. І налогові викликають своїх підприємників і кажуть, треба здати ці ліцензії. І вони здали. Не усі, але здали. Ми бачимо, цей закон, який був создатий насчет ліцензій, він був антинародний, антизаконний. Хто в нашій країні понес за це відповідальність? Ні за третій декрет ніхто не понесе, ні за ліцензії і за інші декрети, які були, є і будуть створюватися, аби опошні гроші витягнути з простих громадян в этой країні, щоб поповнити бюджет, тому що бюджет пустий. Потрібно ли фінансувати нашу державу? Звісно, не треба давати МВФ гроші Білорусі. Чому? Тому що ці гроші йдуть на утримання влади, а не для того, щоб будувати нові фабрики, заводи і робити працівні місця. Потрібно Росії давати сюди гроші і викупати повністю усі підприємства, які тут є на території Білорусі. Звісно, не треба Росії давати гроші білоруським владам, тому що ці гроші не пойдуть для народу, вони пойдуть знову на утримання цієї влади. Так що в цьому концлагері змінів не буде, напевно. Хоча некоторі опозиціонери кажуть, що осінню знову вийдуть, народ і буде змагатися за свої права. І вони завжди кажуть, осінню кажуть, що весною вийдуть народ, самі нічого не можуть зробити, тому що ні одна партія не може вивести людей на площу. І вони тільки, коли народ вийде, до їх присоединяються і командують вожді. Покуль народ не буде солідарний в нашій країні, покуль вони не зрозуміють, що потрібно вступати в незалежні профсоюзи, як профсоюз радіоелектронної промисловості, який підтримав третій декрет, змінів не буде. Тільки солідарність наших людей, простих громадян, може змінити щось в цій країні. Живе Білорусь!